Юлія Магарич представляє гумористичний концерт з восьмим разом. Всего одну букву не успевает нацарапать на машине Виктора Януковича Юлия Тимошенко. Наши политики дают нам повод петь не только нашим финансам, но и нашим местным скоморохам. Встречайте уже полюбившиеся вам группа «Доктор Зварыч». Я так понимаю, группа «Доктор Зварыч». Ні-ні-ні, знаєте, маленьке уточнення. Після останніх політичних подій ми вирішили переназватися. Тепер ми «Доктор Шуфрич». Ребята, подождите, а Шуфрич что, тоже доктор? А кто ему доктор? Скажите, ну, в связи с этим, наверное, песни ваши тоже поменяли курс? Не-не, мы как спевали, так и спеваем. Просто прізвища місцями переставили. Очень интересно, пожалуйста. Ну, мы, братья, заспеваем на повній легені. Про всі зміни в нашім краї, пісенька про неї. Плаче дівчина в кабінеті, перераховує голоса. Не вистачає їй 3%, чому розплетена як роса. Рідна Юля моя, ти ночей не доспала, ти ходила народ. Власті, вам, мабуть, було тяжело перестроїтися. Це будівельникам Львівського стадіону важко перестроїтись. Ребят, ви, мабуть, мене не поняли. От ви учитуєте музику, которая нравится нашему президенту? Звичайно, знаєте, спеціально для цього ми створили новий музичний жанр. Какой? Гламурний шансон. Очень интересно. Сели в поезд Київ-Чоп и взяли кассету. И гламурный блатнячок полетел по свету. Шиган грейпфрут, мальчишка экзотичный. Шиган грейпфрут, тебя хочу кусать. Шиган грейпфрут, гибрид несимметричный. Тебя грейпфрут хочу поцеловать. Смело, откровенно смело. Ребята, скажите, ну вот выборы закончились, какие у вас планы на будущее? Выборы! Подождите, я вас не совсем понимаю. Что не зрозуміло? Нові вибори, потім до вибори, потім перевибори, потім до вибори, до перевиборів, перевибори, до виборів, перевиборів і нові вибори. Работа! Для нас, артистів, вибори – це хліб насущний. Дуже цікаво, давай. Літо, осінь чи зима – неважливо. За чи проти – то дурня. Головне – частіше. Розганяйте, хлопці, раду, та лягайте спочивать. Переборів нам надо, буде знову заробляти халтура. Ну і в завершенні стандартний вопрос. О чем ви мечтаєте? Знаєте, я мрію стати переможцем музичного фестивалю в Сан-Ремо. А я
Я хочу переможцем бути фестивалю «Слов'янський базар». А я хочу бути переможцем «Євробачення». А я просто хочу бути з Ірою. Що дурак? Що ти ляпнув? З якою Ірою? Ну, з Іркою. З Іркою. Хочеш бути з Іркою. Тільки ми за це ти. Ваше близьмени!